Привіт, рідненькі! Я трошки обурений. Чому ви не дивитесь мої відоси? Що не так? Напишіть мені в коментарях. Та обов'язково додивіться цей ролик до кінця, бо це допоможе не тільки мені, а й взагалі просуванню всього україномовного контенту. Я продовжую робити велике дослідження і хочу розібратися, в чому смисл українця. Скласти цільну картинку. Перші кроки до цього я вже зробив, випустивши відос на тему «Топ українських гетьманів». Подивитися ви можете його ось тут за посиланням. Але повернемося до теми сьогоднішнього випуску. Ми, ймовірно, живемо в найвидатніший відрізок історії, коли за подіями в нашій країні слідкує весь цивілізований світ. Сьогодні українці є прикладом мужності і хоробрості для всього світу. Ми вже робили декілька виписків про наших сучасних героїв, які ви можете подивитися ось тут за посиланням або за посиланням в описі до цього відео. Сьогодні я хочу розповісти вам про українців, які прославляли нашу країну на більш широкому проміжку часу. Це будуть науковці, космонавти, спортсмени та співаки. Тому, якщо ви готові, сідайте зручніше, беріть виделку і ми потопали, рідненькі. Як ви вважаєте, якою мовою вперше в космосі пролунала пісня? Все вірно, українською. У 1962 році перший український космонавт Павло Попович виконав в космосі пісню «Дивлюсь я на небо та й думку гадаю». Зробив він це на замовлення українського вченого-конструктора Сергія Корольова. Український геній практичної космонавтики запустив на орбіту перший штучний супутник Землі, відправив в космос Гагаріна і космічний апарат на Марс, керував виходом людини у відкритий космос та першим польотом на Венеру. І все це в зліпленому з лайна, палки і репресій Радянському Союзі. Нобелівська комісія двічі давала запит щодо прізвища конструктора, який здійснив визначне відкриття у галузі. Проте Хрущов відповідав, що конструктор – радянський народ. В документаціях жодного Сергія Корольова, або К. Сергеєв, або головний конструктор. Багато років російська пропаганда приписувала Корольову російський паспорт. Крапку поставив офіційний акаунт України в Твіттері, де зазначили, що в Україні геній народився, виріс та навчався, а в тогочасній Росії був заарештований, підданий тортурам та ув'язнений на 10 років. Звісно, за сфабрикованою справою про нібито передачу технологій ворогам. У полоні НКВС Корольову графіном зламали шелепу, через що у 1966 році під час досить простої операції не змогли ввести трубку до трахеї для штучного дихання і підтримання рівня кисню в крові, що призвело до наростання серцевої недостатності та смерті українського вченого. Лише з некрологу українці дізналися, що головний конструктор – українець, і тоді почали вивчати біографію видатного вченого. До речі, ви знали, що ім'ям Сергія Корольова назван кратер на Марсі, але не зупиняємося на Сергії і потопали далі. Бо далі в нас людина, яка отримала золотий м'яч в світі української літератури – Тарас Григорійович Шевченко. Український поет з тяжкою долею, проживши лише 47 років, з яких 34 у неволі. Сьогодні Шевченко – один з найвидаваніших авторів у світі. 36-й президент США Ліндон Джонсон казав, Шевченко був більше, ніж поет. Він був безстрашний борець за права та волю людей. Вірші поета перекладено більш ніж 100 мовами і навіть міжнародною мовою есперанто. Його твори стали культовими в багатьох країнах світу та доленосними для українців. Шевченко є світовим рекордсменом за кількістю встановлених пам'ятників. У 2021 році МЗС із допомогою українців у всьому світі налічили 1167 пам'ятників Тарасу Шевченка. З них 99 у 44 іноземних країнах. На честь видатного кобзаря названо кратер Меркурія. Ім'я Тараса Шевченка, напевно, стало символом вільної України. До речі, напишіть мені ще в коментарях, кого ви вважаєте символом вільної і незалежної України. Бо далі в нас йде жінка, яка прославляла Україну на весь світ. Це, напевно, Анні Лорак здорової людини Руслана Лежичко, яка розірвала весь світ своїми дикими танцями на Євробаченні 2004 року. Команда Руслани зробила все для перемоги та популяризації батьківщини. Було проведено вивчення шоу та конкурентів, унікальні піар-компанії в країнах, які брали участь в голосуванні. А на своїх прес-конференціях Руслана навчала журналістів грати на трембіті, що дало змогу Україні набути міжнародного визнання. У 2014 році Державний департамент США нагородив Руслану Лежичко як громадську діячку міжнародною премією «Найхоробріша жінка» за лідерство, мужність, винахідливість і готовність жертвувати заради інших. Ще один цікавий факт.
Руслана стала однією з 36 українок, які стали силуетом та прообразом до дитячої ляльки Барбі. Із серії «Барбі. Пані України». В нашому топі українців, які прославляли країну на весь світ, є місце для дівчини, яка вирішила імплементувати українську культуру у весь світ за допомогою українського національного одягу, який вона і виробляла. Юлія Магдич створила свій бренд у 2013 році, коли в Києві зароджувалася революція гідності. Юрист з освітою, не маючи досвіду у швейній справі, взялася за виготовлення нарядів із етнічним орнаментом. Починання було ризикованим, але Юлія вклала в нього всю душу і не помилилася. Сьогодні її сукні носять найвідоміші жінки світу. Зокрема, Мей Маск, мама Ілона Маска, Дженніфер Лопес, Кетрін Зета-Джонс, Блер Едді та Жаклін Беріддо-Пісіано. Вишивку від української дизайнерки Магдич придбали у понад 35 країнах світу. Бейонсе, Міла Куніс, Холі Беррі також неодноразово хизувалися трендовими українськими вбраннями. А донька Озі Осборна назвала Україну колискою моди. І це вона ще не бачила, в чому ми ходимо в ларьох. А далі ще одна чарівна українка, яка прославляла Україну на весь світ. Вона одна із перших закривала рота російському цареві до того, як це стало мейнстрімом. Соломія Крушельницька, яка отримала титул однієї з найвидатніших світових співачок ще за життя. Її називали вагнерівською примадонною 20-го століття. Оперними партіями у її виконанні захоплювалися слухачі на всіх континентах. Співати на одній сцені з галичанкою мріяли найіменитіші виконавці. У 1904 році саме Крушельницька врятувала знамениту мадам Баттерфляй Джакомо Пучіні. Після провалу прем'єри композитор допрацював оперу і довірив Соломії головну партію. Відтоді твір має величезний успіх і не сходить зі світових сцен. Українську співачку, яку запросили до царського палацу Ніколая II, де вона, як завжди, наприкінці вечора, виконала кілька українських пісень. Коли цар спитав, на каком язикі пела певіця, то повіла йому, що пісні були українські. Останній раз співала у Львівській філармонії в 1949 році. Прикиньте, в 77-річному віці. Мало хто знав, що на той час співачка вже хворіла раком. А ви знаєте, хто найдовше був головним тренером української футбольної команди «Динамо»? Валерій Лобановський – українська легенда світового футболу. Гравцем він неодноразово вигравав чемпіонат і Кубок СРСР. А як тренер зробив київське «Динамо» еталоном тогочасного футболу і зміг досягти з підопічним найвидатніших результатів в історії клубу. «Кожна атака має закінчуватися ударом», – казав Васильович. І завдяки його тренерським методам динамівці двічі перемагали у Кубку володарів кубків, Суперкубку УЄФА, доходили до півфіналу Ліги чемпіонів, трощили Баварію, Барселону та Реал. На рівні національних збірних Валерій Лобановський також демонстрував видатні здобутки, вивівши в плей-офф чемпіонату світу Україну, посівши четверте місце в Кубку Азії з ОАЕ та бронзу з Кувейтом, що стало найбільшим успіхом цих збірних на той момент. Лобановський досі входить в топ-10 тренерів в історії світового футболу, а його практики використовують найвидатніші сучасні тренери. Мало хто знає, що Лобановський тренував збірну ОАЕ і Кувейту. Причому його робота зі збірною Еміратів зробила його легендою серед арабів. А ви знаєте, хто був найвидатнішим учнем Лобановського? Хто продовжує його справу та тренував українську збірну з футболу? Це був Андрій Шевченко, який клав хет-трик Барселоні за «Динамо», забивав та не забивав вирішальні пенальті за «Мілан». Та, певно, був єдиною людиною, яка раділа переходу Мудрика в Челсі. Адже грав там і сам. Шева – перший українець, який виграв найпрестижніший європейський титул Лігу чемпіонів, за що згодом отримав золотий м'яч. Обидві нагороди українець привозив на могили до видатного тренера, а закінчивши футбольну кар'єру і сам очолив національну збірну. Під керівництвом Шевченка збірна досягла кращого результату в історії виступів на чемпіонатах Європи, дійшовши до чвертьфіналу. Після вторгнення росіян в Україну Шевченко направив весь свій авторитет на допомогу українцям, ставши першим амбасадором «Юнайтед-24», завдяки чому Україні вдалося залучити чимало міжнародних партнерів до підтримки нашої держави. А ще Андрій непогано грає у гольф. У 2011 році він став срібним призером на чемпіонаті України, а в 2013 році став переможцем турніру в одному з гольф-клубів Англії. Якщо футбол перекладається як «нога і м'яч», то бокс, напевно, перекладається як «бити» і «по голові». І, як ви зрозуміли, далі я розповім вам про українських чемпіонів з боксу. Ломаченко, Усік Віталій та Володимир Кличко. Ці імена знають фанати боксу у всьому світі.
Завдяки цим спортсменам український прапор неодноразово майорив перед очима у тисяч приголомшених черговим нокаутом глядачів. За межами рингу хлопці накоїли чимало одіозних вчинків. Ломаченко постійно шквариться то з підтримкою російської церкви, то називаючи війну конфліктом, то фотографуючись з другом Кадирова. Усик донедавна досить делікатно обходив стороною питання російської агресії. А Віталій Кличко, як мер Києва, вже 10 років нищить столицю, забудовуючи місто разом із своїм проросійським другом Столаром. Проте кожен з них на ринзі український герой, якого підтримує вся Україна та чимала світова фан-спільнота. За що ми їм щиро дякуємо. І просимо не забуватися об куток, а рухатися в бік роздупління щодо того, що вони в першу чергу українці. В топі українців, які прославляли Україну на весь світ, однозначно має бути перший герой України – науковець Борис Потон. Науковець у галузі зварювальних процесів, металургії та технології металів, який 58 років поспіль очолював Національну академію наук України. Свого часу Борису Потону пропонували очолити Академію наук СРСР у Москві, але він відмовився. Вчений був переконаний, що має працювати саме в Києві. Серед революційних технологій, створених за його участю, автоматичне зварювання під флюсом, що дозволило створити легендарний танк Т-34, електрошлакове зварювання, яке здійснило переворот у металургії та машинобудуванні, перше застосування зварювання у відкритому космосі, а також зварювання живих тканин. Остання новація була створена вже в незалежній Україні і здобула світове визнання як безпрецедентно дієвий метод у хірургії. До речі, більше я розповідав про Бориса Потона та інших українських науковців у своєму випуску «Топ українських винаходів», які ви можете подивитися ось тут за посиланням. Ну, і останній українець на сьогодні, який прославляв батьківщину далеко за її межами, найвідоміша людина в світовій історії, адже кожен із вас хоч раз справляв Різдво та чув його геніальне творіння. Микола Леонтович – геніальний, знаний у всьому світі український композитор, що спеціалізувався на хорових обробках народних пісень. Саме він створив варіант Щедрика, який і досі є символом наближення Різдва для мільйонів людей. У 1917 році хор вперше виконав Щедрик. Пісня стала настільки популярною, що американський композитор українського походження Пітер Вільховський написав до неї англійський текст. Ця версія нині є однією з найпопулярніших різдвяних пісень у світі. Її можна почути в фільмах «Сам удома» і «Міцний горішок», мультсеріалах «Сімпсони», «Південний парк» і «Гріфіни». Сьогодні існує понад 1000 варіантів цієї пісні, яка насправді складається із 4 нот. Музична спадщина Леонтовича налічує біля 150 творів і могла б бути ще більшою, якби у 1921 році композитора не застрелив чекіст, який напросився на ночівлю, щоб пограбувати будинок Леонтовичів. Ім'я вбивці композитора завдяки відкриттю архівів світ дізнався лише за 70 років. Проте пам'ять про українського генія залишиться навіки завдяки його любові до української музики. Друзі, ну як вам сподобалось? Кого ви ще вважаєте українцем, який прославляв батьківщину на весь світ? Ми, як завжди, чекаємо на вашу думку у коментарях. Не забудьте поставити лайк цьому відео та підписатися на канал. Мене звати Нікіта, а ми потопали відпочивати!